Я думаю, що вона ще може протриматися трохи, ну не багато, але трохи все ж таки. Проблема в тому, що треба міняти опорні конструкції. Так виглядають годівниці для диких тварин на острові Хортиця. Співробітник заповідника Сергій Василенко розповідає, їх встановили ще у 2015 році, і завдяки ним тварини виживали під час холодів. Взимку, якщо буде наст, якщо буде дуже суворі умови, то олені, якщо не знайдуть їжу, вони будуть подорожувати іншими місцевостями. І там вже може бути, якщо вони вийдуть на дорогу, їх можуть або збити, або якщо, не дай Боже, але все ж таки у нас є браконьєри. За словами Сергія Василенка, із 5 раніше встановлених годівниць вціліли 3. Тому є потреба встановити нові до настання холодів. Я думаю, що цю конструкцію все ж таки знесемо. Зараз її просто немає сенсу. Аби виготовити 5 нових годівниць, потрібно 50 тисяч гривень. Збір коштів організувала всеукраїнська благодійна організація. Необхідну суму зібрали за тиждень. Розкид донатів коливається от від кількох гривень буквально зазвичай до кількох тисяч гривень. Проєкт на 5 годівниць, і ми замовляємо їх у підрядника, підрядник їх виготовляє, ми доставляємо в парк, тобто вся організаційна частина роботи на нас, і там уже далі адміністрація буде визначати, де їх краще встановити. Нові годівниці планують встановити на острові Хортиця в місцях, де найчастіше мешкають олені та козулі. Взимку їх традиційно заповнюватимуть сіном та зерном, каже Сергій Василенко. Оскільки людина вже втрутилася в природу, і наразі для підтримання природи все одно потрібна людська допомога. Не можна просто так кинути на призволяще. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.